Вихід з оточення, згадки про дебальцевську трагедію, медичні питання, другий етап медреформи. Лісові протистояння, зустрічі, суперечки та пошук шляхів, затоплений будинок просять звернути увагу. Тренінг для журналістів, медіаграмотність. Також про те, чи буває прояв доброти спонтанним, коли знову повернеться адаптивний карантин, про харчування, точніше його відсутність для школярів в селах, що приєднались до Мукачева та про заклади освіти Свалявщини. Розкажемо і про підсумки роботи Верховної Ради на цьому тижні та про нові призначення. Згадаємо про героїв Небесної Сотні, які пішли тримати небо 7 років тому. Про це та більше дивіться в суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів».